Чи є у вас якісь зв'язки з групою Континіум? Хто? Групою Континіум. Що це таке? Це олігархічна група. Хто? Олігархічна група. У вас є з нею зв'язки? Я вас питаю. Ну, ви про неї питайте, я не знаю про цю групу. Ви про неї знаєте, видно, у вас є з нею зв'язки. У мене добре, немає. Добре, дякую. Будь ласка. Записую, кажіть. Ще раз питайте. Чи є у вас зв'язки з групою Континіум? Ні, у нас зв'язки тільки з Ротшильдами і Рокфеллерами.